Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте коротко зупинитися на філософських поглядах, уявленнях та вчиннях англійського філософа та економіста Джона Стюарта Мілля. Роки життя 1806-1873. Джон Стюарт Міль – ідеолог лібералізму, засновник англійського позитивізму, послідовник Огюста Конта. Онтологічні погляди Мілля пов'язані з позитивізмом, прихильники якого в якості основи та рушійної сили розвитку людини і суспільства приймали науково-технічне знання. Особливої уваги Джон Стюарт Міль надавав логіці, з позиції якої намагався аналізувати методи наукового пізнання. Гносеологічні аспекти творчості Мілля свідчать про його енциклопедичну освіченість та прагнення користуватися емпіричними, теоретичними, раціональними та ірраціональними методами, наукою та мистецтвом. Наука, вважав Міль, дає лише способи вирішення практичних проблем, якими користується мистецтво, перевіряючи відповідність цих засобів поставленим цілям. Сутність позитивного методу, яким керувався Джон Міль, полягала в тому, щоб рухатись від фактів до узагальнень і розглядати ці узагальнення не в якості об'єктивних закономірностей, а лише як відносні віхи на шляху пізнання. Міль був також прихильником методу супутніх змін. Останній метод був пов'язаний з регресивним аналізом. Міль вважав, що досвід не може вичерпно пояснити різноманіття реального світу, зокрема суспільного життя. Методологічні позиції Мілля. Методологічні позиції Мілля характеризуються різнобарністю. Він розробляв, узагальнював та уточнював закони індукції в якості основи емпіричних експериментальних наук. Значної уваги Міль надавав розробці позитивного методу, у відповідності з яким будь-яке знання ґрунтується, підтверджується та вичерпується досвідом. Міль усвідомлював, що процес пізнання становить собою суперечливе явище, в якому наука та мистецтво розглядаються як протилежності, які є взаємодоповнюючими сферами людської діяльності. Міль не погоджується з Контом стосовно методів дедукції та абстракції, які не можна не визнавати в якості засобів пізнання закономірностей суспільного життя. Міль вважав за необхідне вивчати соціальну поведінку людей в якості самостійного розвитку
суспільствознавства, яку він називав етологією. Говорячи про методи наукового пізнання суспільства, Міль надавав особливого значення розробці методу конкретної дедукції. Сутність його полягала в тому, що в якості загальних постулатів у сфері соціальних наук приймається узагальнення прикладів соціальної поведінки. Оскільки таке узагальнення не може через особливий характер суспільної діяльності претендувати на характер точного закону, то його варто розглядати як вказівник тенденцій суспільного руху. На допомогу цьому методу Міль притягував так званий історичний метод, який отримав назву зворотної дедукції. Із історії, на думку Міля, можна здобути емпіричні закони. Поєднання цих законів із законом людської поведінки за методом дедукції може слугувати цілям створення науки про соціальну динаміку, тобто про розвиток суспільства. Міль звертає увагу на питання про обмеженість наукових методів у пізнанні дійсності, у практичній та суспільній діяльності. Міль також розробляв індуктивну логіку, розглядаючи її як загальну методологію суспільних наук. Проблема людини і суспільства. Проблеми людини і суспільства займали Міля впродовж всього його життя. У 17 років він з безпосередністю молодої людини зайнявся пропагуванням обмеження народжуваності серед працюючих жінок. Потім він захопився принципом найбільшого щастя для найбільшої кількості людей, який активно розробляв Бентам. Міль пропагував поєднати принципи егоїзму та утилітаризму з альтруїзмом. Під впливом подій 1830-х років у Франції він розробляє свою філософію історії, в якій риси необхідного взаємозв'язку окремих історичних подій посідають центральне місце. За Міллем будь-який історичний етап розвитку суспільства утримує в собі не тільки урок на майбутнє, але й вносить певний пізнавальний зміст у процес прогресивного підіймання людства. Рабство, середньовіччя, абсолютизм – необхідні ланки такого підіймання. На цьому шляху людство постійно зазнає змін як основних, так і перехідних фаз розвитку. На думку Міля, 30-ті роки 19-го століття європейське суспільство знаходилось в черговій перехідній фазі. Міль також з'ясовував проблему стосовно меж взаємовідносин держави та особистості. Він розглядав правові та моральні аспекти цієї проблеми. Міль дійшов висновку,
що держава має право обмежувати свободу людини, якщо ця свобода пов'язана із збитками для інших людей. Міль був ідеологом руху за рівноправність жінок та чоловіків. Він підкреслював необхідність створення рівних початкових умов для чоловіків та жінок в їх життєдіяльності. Аксіологічні уподобання Міля. Аксіологічні уподобання Міля пов'язані з філософією утилітаризму, у відповідності з якою критерієм моральності визнається корисність поведінки вчинків людей. Міль увів в утилітаризм принцип якісної оцінки задоволень, вимогу надання переваги розумовим насолодам перед фізичними. Праксіологічні орієнтири Міля. Праксіологічні орієнтири Міля пов'язані, виявилися в різних сферах його життєдіяльності. Так, при розробці проєкту реформи освіти для Індії він рішуче виступав проти переводу цієї системи освіти тільки на англійську мову. У галузі політики Міль здобув репутацію одного із засновників буржуазного реформізму, рішучого противника консерватизму та реакції. Коротенькі висновки щодо Міля. Джон Стюарт Міль творчо продовжував розвивати позитивізм в якості альтернативи класичній філософії. Друге. Значної уваги Міль надавав соціальній проблематиці, розробляв свою філософію історії в контексті матеріалістичного розуміння історії. Міль був ідеологом рівноправ'я жінок та чоловіків в суспільстві. Третє. Міль був ідеологом утилітаризму, одним із засновників буржуазного реформізму, виступав проти консерватизму та реакції в соціальному житті. Дякую за увагу. На все добре.